Бучі школярі намагалися продати свого однолітка. На сайті оголошень розмістили фото хлопчика у розділі «Тварини» з написом «Продаю валіка» і вказали вартість 1000 гривень. Речник поліції Київської області впевнений, що це лише дитячі пустощі. Жодного цькування, жодного знущання, жодного намагання принизити честь, гідність дитячого зі сторони інших учнів, оцього саме хлопця, знайдено не було. Кримінального провадження немає, адміністративного провадження зараз теж немає. Уповноважений президента з прав дитини Микола Кулеба повідомив, що онлайн-булінг є поширеним явищем. Проте такий спосіб приниження зафіксовано вперше. Батьки мали слідкувати за поведінкою власних дітей, мали виховувати власних дітей відповідним чином, мали спілкуватися з дітьми, мали виявляти, що у дитини там з один з одним, які стосунки призвели саме до цього. Це їх відповідальність. Зі слів речника поліції Київської області, до цієї школи скерують працівників ювенальної провенції для додаткової роботи з дітьми. Аліна Кожух, Світлана Гуренко, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».